слід зазначити, що це одна з найскладніших директив, тому ми створили робочу групу саме міжвідомчу. Ми запросили представників не тільки нашого міністерства, а й Міністерства енергетики, інших міністерств, інших відомств, державних установ. Ми запросили також експертів, громадськість, і ми сподіваємося, що робота такої робочої групи буде дуже плідна, оскільки, як я вже зазначила, це одна із самих складних директив. І наразі семінар, який проводить сьогодні ТПП, він дуже для нас корисний, оскільки це можливість дізнатись практичний досвід Німеччини в імплементації 75-ї директиви. Враження в мене край позитивні, бо я вважаю, що тема, яка є головною і яка освітлюється в цьому семінарі, вона є дуже актуальною у нашому сьогоденні. І впровадження інтегрованих дозволів – це, мабуть, наступний етап і крок до відновлення стану довкілля, котре на сьогоднішній момент в Україні бажає кращого. За планами імплементації ми повинні розробити базовий законопроект. Робоча група буде напрацьовувати саме положення базового законопроекту. І ми сподіваємося, що той практичний досвід, з яким поділяться німецькі колеги, ми його якраз і будемо реалізовувати в напрацюванні базових законопроєктів, які будуть практичною реалізацією 75-ї директиви.